З липня в Україні запрацює ринок землі, і до 2024 року фізичні особи-громадяни України зможуть купувати земельні ділянки площею до 100 гектарів. Криворізькі правники зазначають, перш ніж продавати або здавати свої паї в оренду, власники земельних ділянок мають проконсультуватись із спеціалістом. Є певні ситуації з практики, коли не зовсім добросовісні орендарі шляхом обману укладають ці договори оренди або продовжують їх сроки шляхом укладення додаткових угод. Підписавши додаткову угоду, неуважний власник землі може ненароком віддати її орендарю в користування, наприклад, до 50 років. Відтак спадкоємці можуть не дочекатись повернення скарбу, а земля таки піде по руках. Це дуже поширена судова практика, і в такому випадку орендодавці вимушені вже в судовому порядку захищати своє право власності, право користування власною земельною ділянкою. Коли з'ясовується, що там щось не те підписали, чи підписали те, що не хотіли підписувати, чи, наприклад, є випадки, коли підробка підпису здійснюється і потім реєструється договір в реєстрах і, відповідно, сроки оренди цієї продовжуються. Павло Соколов уже знає, стати справжнім господарем своєї землі непросто. Він отримав свої 1,5 гектара як учасник АТО і одразу занурився у юридичні тонкощі земельних відносин. Ознайомившись з типовим договором оренди, зрозумів – необхідна консультація. В цьому договорі, виходить, кілька пунктів, які у мене визвали питання. А юристи мені сказали, що ці пункти можна замінити чи зовсім убрати. Оренда землі тільки за 5% від її вартості, і вартість визначає земельна оцінка. Тобто тут власник може сам сказати, скільки він хоче за оренду 1 гектара землі. І, відповідно, якщо виходить скасування мораторію на продаж землі, то ізначально має право в течение 12 місяців викуп тільки орендатор. Вот этот пункт, если убрать, получается, то человек может продать эту землю любому, кому хочет. Павло зрозумів, що заподіє собі збитків, якщо у договорі забуде вказати про індексацію суми орендної плати, чи погодиться отримати одразу повну вартість оренди паю за усі вказані у договорі роки. Адже за законом орендар має право на таку дострокову виплату. Стоимость землі увеличивается, и должен идти ежегодный перерасчет. Но если получается, арендатор сразу оплачивает за все время, что он арендует эту землю, тогда, соответственно, ежегодного перерасчета никогда не будет. І це далеко ще не всі несподіванки в земельних відносинах, які можуть не помітити власники землі. Наприклад, орендарі можуть запропонувати орендодавцю укласти довіреність на представництво інтересів. У такій ситуації, кажуть юристи, треба розуміти, що це може означати для власника. Що стосується довіреності на представництво інтересів, людина, яка укладає дану довіреність, надає орендарю право розпоряджатися його майном, право продавати його земельну ділянку, право укладати додаткові якісь угоди щодо оренди, суборенди і так далі. У нас люди договір ніколи не читають, вони підписують його і думають, що там все нормально, все хорошо. А нужно договор изначально посмотреть, изучить, а после этого только подписывать. У ребят это общаемся. Были такие случаи. Подписали договор, все, на следующий год человек приходит, ему говорят, так ты землю отдал в безраздельное пользование. Ты же договор подписал. Мешканка села Лозуватка Валентина Іванівна – досвідчений орендодавець. Каже, вже переоформила договір з орендарем за новими правилами. Договор заключили. На 10 років зараз уже. Все там, вроді, нормально. Ми в юриста питалися, в їх же юрист є, все. А питали вже, чи ми землю будемо продавати. Дзвонять оце ж по пайщиках. Кажу, ні, землю ми не будемо. А чому нам продавати? А що ж тоді ми останемось на тій пенсії? Хто ж зараз проживе на тій пенсії, скажіть, будь ласка. Проти продажу своїх паїв сьогодні висловлюються більшість односельців Валентини Іванівни. А перспектива відкриття ринку землі для іноземців взагалі їх обурює. Земля повинна бути за люди, за селянами, розумієте, закріплена давно-давно. І я не категорично проти продажі землі. Там іноземцям продавати чи кому. Ні, вона українська. Наші діди, прадіди робили. Все для того, щоб ми жили, наші діти і внуки, і працювали на цій землі, і були достойні, як то кажуть, українські громадяни.
Я вважаю так. В об'єднаній територіальній громаді Лозувацької сільської ради більше 5,5 тисяч власників земельних ділянок. І тільки 9% з них самостійно господарюють на своїй землі. У Сергія вже 10 років сімейна ферма. Власними силами, технікою вирощують різні види зернових. Продавати землю не збирається. Однозначно. Але то, що продажа відкрита, якщо воно буде нормально, законний, то підтримуємо. Якщо не буде перекосів сильно, якщо воно буде адекватна ситуація, бо багато кому земля не потрібна, що люди є, виїхали в город по наслідству, або всяка ситуація у людей буває. Олег Гончарук у Лозувацькій сільраді – головний із земельних питань. Каже, його земляки розуміють – міцне село збереже свій устрій, землекористування та розвиватиметься й надалі. А депресивне зникне назавжди. Громада тримає на контролі кожен пай землі, що тимчасово залишився без чинного господаря. Є паї такі, вони не успадковані, де люди отримали сертифікати. Так, так. Сертифікати ще не переоформили їх на державні акти, або там помирали, нема спадкоємців. Такі земельні ділянки використовуються в оренді згідно договорів, оформлених або від імені сільської ради, або від імені районної адміністрації, коли вони ще розпоряджалися. І договори оренди укладені до моменту прийняття спадщини на земельні ділянки або визнання її спадщиною від умерлого. Уряд обіцяє, що дозволить купувати українську землю іноземцям тільки після всеукраїнського референдуму. А вітчизняні банки зможуть забирати ділянки лише в порядку стягнення, наприклад, як предмет застави. Також під забороною продаж землі сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності. Хоча експерти прогнозують, більшість із зазначених в законі обмежень можна обійти. Однак запуск ринку землі вже не відтермінувати. Щойно люди почнуть купувати, дарувати і продавати землю, ставлення і до самого ринку землі стане позитивнішим, ніж тепер, запевняють експерти-оптимісти. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко, Олексій Правицький. Постфактум.